16-та станція Великого фонтану і знов скандал навколо забудови пляжів. От тільки на цей раз трошки вийшло із-під контролю. Адже поліція, на диво, стала на бік орендаря. Ну а той, у свою чергу, не дивлячись на попередження та прохання активістів, все ж продовжував займатися самодіяльністю. Кілька разів було попередження, ми приходили, казали, вперше вони самі демонтували все, тут була будівельна техніка, вдруге ми приходили, казали їм, вони не демонтували, втретє прийшли ми, демонтували ось ці сваї, які вони вкручували в пісок, і ось це вже вчетверте ми прийшли і бачимо, що вони вже максимально побудувались і вже захищає їх поліція, а не тітушки, як було ось втретє, власне. Що ж, активісти все ж таки спробували, не дивлячись на застереження поліції, власноруч демонтувати палі. Підготувалися до цього заздалегідь. Проте замість того, аби заспокоїти та поспілкуватися з активістами, поліцейські знайшли справжню провокаторку – жінку. А провокаторкою вона стала тільки тому, що запитала, а чи є взагалі дозвільні документи на будівництво. Вона є провокатором. Забрати її дорогу. Подождіть. Забрати її дорогу. Вона є провокатором. Я не провокатор. Я хочу, щоб мені сказали, на якій основі провокатор. Щоб не потрапити до відділку поліції, захисниці пляжу довелося триматися за конструкцію. Зрештою, на її захист стали і активісти, які пояснили поліцейським, що жінка не є провокатором. Та й в цілому питання, яке вона задала, цікавить всіх тут присутніх. Виявилося, що орендар пляжу тільки почав оформляти всі необхідні документи. І плану схеми, як такої, ще немає. Соответствует она действительности или не соответствует, я не могу утверждать. Я полицейский, я не строительный эксперт. Для того, чтобы мы могли отреагировать в этой ситуации, нам должно дать разъяснение соответствующее управление мэрии, которое выдавало и подписывало данные документы. Юрист компанії орендаря постарався всіх заспокоїти. Навіть представив схему, згідно з якою на пляжі повинні знаходитись тапчани і невеликі проходи між ними. У документі також зазначено, і заклад громадського харчування. Єдине, чого там немає, так це спеціального настилу прямо на піску. Схема показывает, что здесь другого ничего не должно быть. Если бы на этой схеме и в визуальном порядке, и в схематическом порядке было видно, что здесь есть сваи, что здесь есть вот этот настил, помост, у меня бы, наверное, вопросов, как у представителя городской громады, как у депутата городского совета, члена строительной комиссии, вопросов бы не было. Но так как под прикрытием документа, который законно, я считаю, что законно, выдал департамент коммунальной собственности, они производят захват. Документ законний, але він є первинним для подальших проведень робіт. Тобто, по суті, вести будівельні роботи тут не можна. А тим часом на одному сайті вже з'явилась інформація, що вже дуже скоро прямо на пляжі буде працювати нове кафе закритого типу. В агентстві недвіжності «Домінанта», наприклад, на сайті написано, що пляж є придатком. Ну, собственно, Золотого берега. На стінах теж можна написати. Або це фейк, да? То есть, это неправда. Это все неправда. Пляж не буде закритий, да? Пляж нет, конечно. Вход как открыт, так он и останется. Так же, как и везде? Так же, как на всех доступных пляжах. 2 години було протистояння між активістами і поліцейськими, але все безрезультатно. Паль і металеві конструкції з настилами так і залишилися стояти на пляжі. Єдиний плюс – поліцейські пообіцяли все ж розібратися в даній ситуації, і якщо є порушення законодавства, покарати з усією суворістю. Ну що ж, подивимось, як буде цього разу. Але ось тільки попередній досвід поки був не дуже результатний.